Я запитав у 5 відомих наукпоблогерів, як вони ставляться до негативних коментарів. Весь ролик я, звісно, так не розмовлятиму. Люди. Одна з речей, котрі мене лякають і бісять, це змова мовчання. Так називають ситуації, коли люди, не змовляючись, хоч це й називають змовою, про щось не розмовляють та боюють, вважаючи, що така розмова просто буде неприємною, але нічого не змінить, хоча табойовані речі можуть бути дуже важливими. Наприклад, хтось хворіє, і він сам і довколишні не розмовляють про хворобу. Довколишні думають, що для хворого це хвора тема, а сам хворий, що довколишні вже й так мусять про нього піклуватися, і не треба напружувати їх ще сильніше. І не розмовляючи, вони не можуть покращити якісь важливі аспекти лікування або якості життя одне одного. В українському ютубі, як я думаю, така ситуація може існувати щодо негативної критики. Глядачі бояться виглядати фріками, бояться робити неприємно улюбленим авторам, або просто думають, що ролик уже опублікований і перезаливати його ніхто не буде. В результаті це погано, тому що помилки існують, не оголошені і не виправлені, і автори, не знаючи про них, можуть їх повторювати. В ролику «Філософський зомбі в китайській кімнаті» я зробив дурну помилку. Та й не тільки там. Але про це мені написали тільки через 2 роки. А я б хотів дізнатися, що натупив. Відразу. Якщо ви можете помітити і донести до автора помилку, то ви стаєте важливою людиною в його житті. І через його контент в житті глядачів. Отже, я поставив ось це питання кільком авторам і авторкам наукпопу, і першою на нього відповіла Ольга Маслова, яку можете знати як авторку книжок, але також цього року вона запустила канал на YouTube, котрий я цього разу вам і раджу, яке іноді раджу українські наукпоп-канали. Сходіть, подивіться кілька роликів і можемо послухати, що відповіла Ольга. Привіт! Моя реакція на критику дуже залежить від того, хто цю критику генерує. Якщо це якась компетентна у темі людина, яку я поважаю, ну, але насправді поважати тут її не обов'язково, просто достатньо, щоб вона була компетентною, то я, як мінімум, перевірю, що я такого там сказала чи написала, уточню, якщо я впевнена у тому, що я права, то надішлю посилання на якісь дослідження, на які я спираюся, або якісь інші докази, або поясню щось, що, можливо, неправильно було просто сприйнято, якась фраза. От, тобто я проведу якусь таку дискусію. Але частіше критику пишуть якраз не ті, хто компетентний, а ті, хто десь щось там один раз на цю ж саму тему чув, або коли взагалі ніхто нічого не чув про це, але вирішив тут висловитись саме під моїм дописом чи відео. От, тому з такими людьми складніше, якщо я в настрої для такої глибокої дискусії, то я теж зроблю якісь там посилання, щось поясню, щось уточню, але це буде ще й залежати від того, яка форма того, що сказали, наскільки це ввічливо, наскільки це з використанням якогось понятійного апарату адекватно цій темі, чи це просто типу «ти не права, бо я так вважаю». Але є ще окрема категорія таких критичних коментарів, які мене бісять, напевно, що навіть більше, ніж безпосередньо критика. Це коли люди чимось не тим слухають. Тобто, коли ти про щось говориш, вони приходять в коменти і тобі переповідають те, про що ти і так сказав, але своїми словами і з таким посилом, нібито ти казав щось протилежне. І ти такий, господи, а в чому проблема взагалі? Що з вами не так? Ну, це, звісно, з одного боку питання до того, як подаєш інформацію, значить, хтось може її неправильно зрозуміти, але з іншого боку, в усякому разі, в популяризації науки немає такої форми подачі інформації, яка б подобалась однаково всім. Тобто, коли ти сюди зайшов, то ти вже одразу готовий до того, що комусь буде надто складно, комусь надто просто, а комусь ти просто не подобаєшся. Тому емоційно мене критика, звісно, чіпляє, було б неправдою сказати, що ні. Але я надто довго над цим не сиджу, тому що я розумію, що ось так.
Я згоден майже з усім, що сказала Ольга, але не зовсім задоволений наголошенням на експертності. Власне, експерти хоча помиляються менше, але більш схильні до систематичних помилок. Тоді як не експерти, хоч помиляються більше, але помиляються безсистемно. Новачки мають право критикувати, якщо вміють досліджувати. Ось ролик про це. Просто пам'ятайте, що якщо ваша критика відверто хибна, то її можуть повністю проігнорувати, бо розвінчувати маячню довше, ніж створювати. Останнім на моє питання відповів клятий раціоналіст із каналу Артем Албул. Навпаки. А так, перепрошую, Артем Албул із каналу «Клятий раціоналіст». І він має схожий погляд. Привіт. Не можу сказати, що мені прям подобається, коли мене критикують, але це пов'язано не з самим явищем критики, а з тим, як це частіше відбувається. Бо якщо в питанні блогерства як такого конструктивного фідбеку за роки моєї діяльності було чимало, і це дозволяло мені ставати кращим, то з точки зору популяризації науки, коректності, достовірності того, що я розказую на своєму каналі, саме правильно зробленої конструктивної критики, на жаль, було менше, ніж того хотілося б, тому що за от уже 6 років, як я займаюся Ютубом, випадків, коли люди, які не згодні з тим, що я розказував у відео, не так часто критикували це з використанням посилання на першоджерела, які б суперечили тому, що я говорю, або деконструювали якісь мої тези, критикували ті наукові роботи, на які посилаюся я, або що. Тому що я ж на своєму каналі, по суті, теж займаюся часто розборами чогось, викриттям чогось, критикою чогось. Тому я плюс-мінус маю якісь уявлення про те, як це має бути. Наскільки це має бути аргументовано, наскільки чітко ти маєш усвідомити аргументи опонента чи його тези для того, щоб їх критикувати і таке інше. І от знову ж таки, коли ми говоримо просто про блогерство, про зйомку, про монтаж і ще щось, то, в принципі, люди часто давали конструктивний фідбек, який допомагав мені розвиватися. І я люблю відчуття того, коли конструктивний фідбек дозволяє тобі розвиватися. Проблема в тому, що критика саме тез моїх відео не так часто запакована в конструктивну критику. Але скажу про свої конкретно відчуття. Раніше я дуже боявся того, що випускаючи відео, там з'явиться коментар, де там спростують якісь мої тези чи ще щось. Зараз цього страху немає, тому що якою банальною не була оця фраза про те, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить, в принципі, вона, ну, правдива. І тому я десь прибрав в собі цей страх помилятися. Це не означає, що мені байдуже на достовірність тієї інформації, яку я розповідаю. Ні, навпаки, я усіляко докладаю зусиль для того, щоб все було коректно, але залишаю, скажімо так, за собою право десь помилитися і, що важливо, визнати свою помилку, якщо така дійсно. Якщо таке дійсно сталося, тому якогось негативу від того, що десь хтось зі мною не згоден або критикує, у мене зараз немає. Єдине якесь таке бажання, побажання для людей, які не згодні з кимось, це дійсно запаковувати це все в аргументи і підсилювати свої аргументи посиланнями на першоджерела чи апеляцією до якихось авторитетних ресурсів, взагалом тієї інформації, яку можна верифікувати, тому що там якісь посилання на власний досвід, на художні фільми, газетні статті або що, ну це, на жаль, не та критика, яку можна вважати корисною і конструктивною. Шкода, що Артем не згадав тут про долину річчя і відчуття, що тема, за котру взявся, недостатньо досліджена чи просто надто складна для тебе. І як він відмовлявся від уже частково написаних сценаріїв роликів. Але він сказав про це в подкасті з Ольгою Масловою. Вони там наговорили багато всього, з чим я категорично згоден і з чим я категорично не згоден. Якщо я вас цим заінтригував, то сходіть подивіться цей подкаст, посилання в описі. Отже, щодо того, що Артем сказав про коментарі, я маю претензію до Ютуба.
Деякий час тому YouTube почав дуже активно видаляти коментарі з посиланнями, та й просто довгі коментарі. Можна було додавати посилання лише на сам YouTube, і то не дуже активно. Якось я спробував в двох різних місцях дати одне й те саме посилання на ролик, і після вставляння другого YouTube відразу видалив обидва. Не знаю, чи це досі так працює, але я давно звик не давати ніяких зовнішніх посилань в коментарях, навіть на наукові праці. А щоб знизити шанси видалення таких коментарів під моїми відео, я додав усі українські наукпоп-канали в перелік обраних коментаторів, чиї коментарі Ютубові не потрібно модерувати. І я не знаю, чи це працює. Отже, я говорив про змову мовчання. Наступне – конфлікт. Усі мої камео прямо чи не прямо говорять, що їх зачіпає конфлікт. Але це трохи нещиро, тому що, наприклад, руйнування міфів – це зручна, популярна, а часами й весела форма донесення інформації. Тож ми любимо конфлікт, ми просто не любимо, коли його застосовують проти нас. Тож я не закликатиму вас до більшої толерантності, я просто розповім вам погані новини. Популяризаторів науки української надто мало, тож ви мусите з ними рахуватися. Ні, ви, звісно, можете їх забулити, але тоді вони просто припинять займатися наукпопом. Вони підуть в іншу галузь, де їх винагороджуватимуть за те, що вони роблять. І українського наукпопу стане ще менше. Тому, якщо хочете їх ображати, робіть це в коментарях до донатів. Ось так усе просто. Брудні розмови дозволені лише в коментарях до чайових. До слова, я теж буду вдячним, якщо вислови про те, який я тупий і некрасивий, ви супроводжуватимете донатом. Мій канал тримається на ентузіазмі моєму і ось цих людей. Долучайтеся по можливості. Посилання, щоб підтримати мене, знайдете в описі. Послухаємо, що відповіла Ілона Яремич з каналу «Пітятко». Ну, загалом, дуже сильно залежить від контексту. Якщо мені вказують на помилку без спроби образити, то, звісно, відреагую нормально. Просто подякую і закріплю коментар, де залишу невелике пояснення, де саме я помилилась. Але буває, людина ніби і пише про помилку, але очевидно, що вона це пише не з метою, аби я це виправила і в подальшому не повторювала, а для того, аби принизити або образити. Тому, як правило, на такі коментарі я не реагую або пишу щось на кшталт «Ну, напевно, у твоїй голові це звучало краще». Розумію, що людей, особливо більш кваліфікованих у певних питаннях, ніж я, можуть дратувати помилки. Але переходити на особисті образи – то якось неконструктивно. І яка мета? Взагалі, вдячна людям, які вказували на помилки протягом усього існування каналу. Бо я позбулась категоричності і надмірної експертності, до якої, мені здавалося, треба прагнути, коли я тільки починала вести блог. Зараз намагаюся наголошувати на тому, що такі-то дослідники побачили, що замість того, аби узагальнювати. Також, як мені здається, раніше я розглядала які-небудь явища лише з одного боку. Але завдяки критикам почала дивитись на проблеми ширше і розповідати як про переваги, так і недоліки. Як про ефективність, так і про неефективність. Хоча помічала, що деяким глядачам це навпаки не подобається. Бо так вони думають, ніби я сама не знаю, як це насправді відбувається. Але коли ми говоримо про психологічні явища і ефекти, то тут справді можна знайти вдосталь досліджень, які будуть розкривати цілком протилежні думки. Тому якщо конструктивна критика є, це чудово. Я не сприймаю її болісно, а навпаки, як виклик. Що ж, Ілона зачепила багато всього, і я навіть не намагатимуся все тут прокоментувати. Але мені особливо сподобалася її думка про позбавлення від відчуття експертності, від відчуття впевненості. І справді, треба просто відштовхуватися від наявної інформації і визнавати, коли такої інформації недостатньо. Одна з речей, котрі я хотів донести, одне з рішень, котре, можливо, допомагає впоратися з чутливістю до конфлікту – самопринижувальний гумор. Хоча, може, все навпаки, люди, котрі легко абстрагуються від безпечних наїздів, адже коли хтось в інтернеті називає тебе недоумком, то насправді це не загрожує тобі фізично. Можливо, що люди, котрі й так легко абстрагуються, ще й вдаються до самопринижувального гумору. Але те, що гуглиться, не узгоджується з поясненням, що до такого гумору вдаються міцні горішки. Навпаки, такий
гумор розглядають саме як захисний механізм. Або, як кажуть самі носії стилю, «Ти не можеш мене поранити, якщо я себе вже поранив». І я теж так думаю. Якщо все, чого я боявся чи міг би боятися почути про себе, я вже сам собі сказав, більше того, я звик і жонглюю цим, як хочу, то чого мені ще боятися? Можливо, такий гумор допомагає стати нечутливим до образ. А якщо ні, то це все одно весело. Існує ідея, котра спирається на нечутливість до образ, нечутливість до конфліктних ситуацій. Це правила Крокера або протокол Крокера. Той, хто його оголошує, а я його оголошую, дозволяє іншим говорити що завгодно, не підбирати слова. Це потрібно для того, щоб знизити шанс непорозуміння, недонесення неприємної чи потенційно неприємної інформації через те, що адресант танцює з бубном довкола реципієнта. Наприклад, коментатор довкола автора танцює з бубном, намагаючись сформулювати якось так, щоб не зачепити його почуття. Або зовсім нічого не говорить. І якщо ніхто інший не говорить, то це перетворюється на змову мовчання. Той, хто оголошує протокол Крокера, ніби заявляє: «Окей, мої емоційні реакції – не ваша справа, а моя. Я сам маю впоратися з усім, що ви мені скажете. Якщо інформація жорстока, говоріть жорстоко. Якщо я налажав і ви через це злитесь, так і говоріть». Тільки це не означає, що оголосивши протокол Крокера, ти погоджуєшся терпляче вислуховувати весь на світі бруд, котрим в тебе можна пожбурити. Швидше навпаки. Якщо тому, хто оголосив протокол, не вдається вхопити конструктив, то він може ігнорувати все повідомлення. Важливо спробувати знайти конструктив, виводити його серед образ і претензій. І якщо ні, то ні. Принаймні, тепер ти зробив на крок більше і менше винен у комунікативній поразці, ніж той, хто почав конфлікт. Той, хто оголошує протокол Крокера, бере на себе тільки себе, наскільки йому чи їй вистачить здібностей, а не емоції всього світу. І ще протокол Крокера можна лише оголосити щодо себе, за своїм бажанням. Не можна просити оголосити протокол інших людей. Це як самопожертва. Не заборонено, але не можна вимагати цього від інших. Але існує лайфхак. Я розповім про нього пізніше, а зараз послухаємо відповідь Павла Палінічака з каналу Science.ua. До слова, Павло попереджав мене, що відповіді різних блогерів і блогерок можуть виявитися схожими. Але я не шкодую, що поставив всім одне й те саме питання, тому що так ми отримали менш упереджену вибірку і навіть можемо відслідкувати деяку тенденцію. Привіт! До критики в коментарях під відео ми ставимось просто. Це можна вкласти в декілька пунктів. Перше. Аналіз коментаря. Для початку необхідно розібратися, чи дійсно була помилка у відео, чи це був коментар заради коментаря, або ж це якийсь хейт. Якщо дійсно була помилка, ми знову влазимо в джерела, з яких формується відео. Кожне відео на нашому каналі – це робота з величезною кількістю наукових джерел. Це купа матеріалу, яка врешті-решт перетворюється в сценарій відео, які виходять на каналі. Зрозуміло, що всі ми люди і всі ми можемо помилятись, особливо опрацьовуючи велику кількість матеріалу в короткий термін. Головна користь критики проявляється лише тоді, коли автор приймає свою помилку. Тому ми спокійно відносимось до визнання своїх помилок. Ось приклад. Ну, по-перше, просто комент такий некрасивий. З одної сторони, я вже наголошував на те, на тому відео, що ми будемо використовувати серйозні спрощення. Типу, для того, щоб не захаращувати інформацію відео зайвою, так мовити, і не відходити від суті питання. Але тут була допущена, ну, в принципі, якби помилка. І я таки дам відповідь, і комусь, напевно, не сподобається, в якому форматі я типу відповідатиму. Ну, щоб тут буде вже більше термінології. Останнє. Не завжди критика є справедливою. Не варто забувати, що наш канал – це науково-популярний канал, хоч іноді відео виходять доволі складними. Науково-популярний контент – це контент, в якому допускаються спрощення, які іноді можуть здаватись помилками.
Отже, ми спокійно відносимося до критики, і насправді ми раді, що наші відео викликають якісь емоції. Насправді критика – це те, що допомагає ставати кращими, і за допомогою критики глядачів, в ідеальному випадку конструктивної, український YouTube стає кращим з кожним днем. Тож підтримуйте українське і критикуйте, але конструктивно. Павло додав трохи наукового критика, щоб ви могли почитати наукового критика, поки дивитесь наукового критика. Як бачите, Павло і його колега по каналу також говорять, що їм неприємна, груба і розперезана критика, як і всі інші, хто відповів на моє питання. Тож це те, до чого ми мусимо пристосуватися. Ми – ті, хто не донатить. Я б, до речі, хотів також донатити іншим популяризаторам науки в подяку за гарну працю, але поки й сам не тримаюся на плаву. А от ті, хто донатить, можете вимагати більше від тих, кому донатите. Але я хочу і заперечити, Павле. На мою думку, спрощення наукової інформації – це завжди помилка. Наукою переважно займаються люди лише трішки розумніші, ніж в середньому. Те, що розуміють вони, принаймні на рівні концептів, можуть зрозуміти майже всі інші. Метафори і аналогії не бувають досконалими, тому не можна сказати, що це не неправда. Хочу тут використати фразу, яку я колись аргументую цими двома роликами. Я їх поки тільки задумав. Десь там в кінці другого з них я маю сказати, що вся популяризація науки – це або документальна розповідь про науку, або брехня, переважно друге. Так, ми, популяризатори, переважно говоримо неправдиву інфу, тож ми повинні отримувати незадоволені відгуки, особливо від реальних експериментаторів. Ми повинні хотіти зменшити кількість брехні в своїх поясненнях, але залишити їх такими ж зрозумілими. І глядачі повинні хотіти допомогти з цим, тому що у нас всіх одна мета. Ми хочемо зрозуміти всесвіт довкола, а не створити собі ілюзію розуміння. Негативні відгуки, як сказав Павло, важливі. На майданчиках онлайн-крамниць ви могли бачити багато негативних відгуків на куплені речі, особливо на неякісні. Але якщо самі коли-небудь залишали розчаровані відгуки, то знаєте, що такі майданчики пропускають далеко не всі негативні фідбеки. Але ставтеся, наче ви купили цей ролик. Кожен переглянутий ролик. Якщо варто, робіть зауваження. Просто якщо ви не скидалися на цей контент, то робіть їх іще більш ввічливо. Негативна критика допомагає не тільки авторам, котрі її враховують, а й іншим глядачам. Багато людей, перш ніж купити якусь річ, шукають саме негативні відгуки про цю річ. Я не знаю, чому це роблять інші, але я знаю, чому я це роблю. Щоб подивитися, наскільки негативні ці негативні відгуки. Якщо помірно негативні і стосуються деталей, котрі не впливають на мій вибір, то все гаразд. А якщо прямо аргументовано розчаровані, то мені цього продукту не потрібно, я знайду інший. Тому залишайте більше негативної критики, вона інформативна. Але залишайте критику, і позитивну, і негативну, тим, кого хочете підтримати, якщо ви не хочете, щоб автор продовжував. Якщо помилок занадто багато, то не пишіть нічого і дизлайків не ставте. Просто видаліть цей ролик зі своєї історії переглядів, так ніби й не бачили його. Те саме я роблю як автор. Якщо мені не вдається витлумачити щось корисне для себе з грубого коментаря, то я просто забуваю про нього. Нема сенсу цікавитися грубістю як такою. А якщо коментар корисний, то мені не важливо, скільки разів там сказано, що я безмозкий ідіот. Не дізнатися про свою помилку – ось що було б справді неприємно. Заслухаймо мою останню гостю. Уляна Контій колись писала мені, що дуже боїться помилитися і по кілька разів усе перевіряє. І ось це налаштування, принаймні доки воно не перетворюється в нав'язливу ідею і не заважає жити і ефективно працювати. Ось це налаштування видається мені найкращим, тому що іноді справді лише втретє чи вп'яте щось перевіряючи, знаходиш помилку, знаходиш, що ти не правий і потрібно змінити те, що ти хочеш сказати.
Спочатку створення свого каналу я доволі гостро реагувала на будь-який вид критики, і чи була вона конструктивна чи неконструктивна, це не мало жодного значення. А я тоді не набила ще свої мозолі і не розуміла, що я можу раптом комусь не подобатись, і це для мене було прям дуже трепетно. Зараз я навчилася відрізняти цю конструктивну критику від неконструктивної, від просто звичайного гнівного коментаря, від толкового, який мені пояснює, що я не так сказала, бо насправді в моїй тематиці можна дуже легко помилитися. Я надзвичайно стараюся прошурстіти перед тим, як публікувати відео, коли пишу сценарій, всю можливу інформацію, всі можливі ресурси, перечитати тисячу разів, і я насправді можу десь помилитися, і це цілком нормально. Головне – вміти визнавати ці хиби, не ховатися, не притворятися, я ж правильно сказала, це точно, це ви щось неправильно кажете. Словом, вміти визнавати, і, наприклад, в мене були такі ситуації на початку створення каналу, коли мені писали якусь конструктивний коментар, критику, я його просто брала і закріплювала, ось, і як доповнення до свого відео. Можливо, з часом запозичу формат Артема Албула і буду теж робити відео, де я буду пояснювати свої помилки в попередніх відео. Це дуже цікава і класна ідея, мені здається. От, і загалом мені здається, що конструктивна критика робить нас кращими. Головне, щоб той, хто висловлює свою критику, робив це максимально лагідно, бо деколи буває складно прийняти її, але то таке, то таке. Що ж, я не маю що додати до відповіді Уляни, але щоб не залишати її обділеною, я знайшов три випадки, коли вона ляснула у своїх відео щось підручниково хибне. Але, направду, знов ж таки, це всього лиш теорія. Який, як виявилося, навіть то адекватної освіти немає. Словом, нагадує він мені когось. Поділюся власним досвідом. Такі випадкові помилки, звісно, роблять всі. Я колись цілий ролик про це зробив. Отже, це всі мої гості. Сподіваюся, вам сподобалося. І розкриваю лайфхак, що обіцяв. Як я сказав, правила Крокера не можна вимагати від інших. Але знаєте анекдот, що якщо звичайний користувач з комп'ютером на «ви», то просунутий користувач з комп'ютером на «ти», а програміст з комп'ютером на «ну ти, козляра». Бачу, мені слід зачекати, поки ви там помираєте з осміху. Насправді, можна просто починати розмовляти з незнайомими людьми, так, ніби з давніми друзями. Ніби у вас вже сформувалася традиція жорстких, грубих, як для зовнішнього спостерігача, жартів і виразів. Так, незнайома людина може подумати, що ти просто невихований чи тупий, і до рук її стяг. А може підтримати такий стиль спілкування, і ви, не змовляючись, почнете спілкуватися, наче оголосили протокол Крокера одне одному. Зрештою, всі наші друзі – це вибірка, сформована упередженням виживання. Тож, яка різниця? Найкраще спробувати це самому. І ще хочу нагадати про ідею менторства. Всі великі музичні гурти минулого, такі як The Beatles, Pink Floyd чи Led Zeppelin, мали ментора, тобто людину, котра критикувала творчість гурту і змушувала переробляти все, що зроблено недостатньо якісно. Або, як сказали б зараз, людину, котра все засирала. І, можливо, популяризатором науки теж було б корисно мати ментора, людину, котра б змушувала вдосконалювати продукт, а не відразу випускати. Напишіть у коментарі, чия відповідь вам сподобалася найбільше. Будьте ввічливими, наскільки вам не складно, до інших популяризаторів, і будьте злими до тих, хто ніколи не пише злих відгуків. Більшого вимай. Паркур! В ролику «Філософський зомбі в китайській кімнаті» я зробив дурну помилку, що народився. Пс, найкрутіший лайфхак – просто ображай людей і тікай!